Вакциновані насолоджуються свободою, невакциновані залишаються вдома. У Німеччині схвалили привілеї для людей, які отримали 2 щеплення або перехворіли на ковід. Що це за пом'якшення та як бути мільйонам німців, які поки ще тільки чекають на ін'єкцію і коли в Німеччині вакцинуватимуть дітей? Розкаже Тетяна Логунова. Гуляти вечорами, незважаючи на комендантську годину, не обмежувати соціальних контактів і не сидіти на самоізоляції після відпочинку за кордоном. А ще не здавати тесту на коронавірус перед візитом до перукаря чи походом на шопінг. Усе це тепер дозволено німцям, які вже отримали 2 щеплення або які перехворіли на ковід. Привілеї схвалили уряд, Бундестаг і Бундесрат. Я часто чую, вакцинованим дозволено все. Але про що саме йдеться? Тепер люди, які мешкають у будинках опіки і місяцями не мали жодних контактів, знову зможуть обідати разом у їдальні. Тепер вакциновані в День матері зможуть нарешті відвідати свою найріднішу людину. Проти проголосували тільки ультраправі. Ви повертаєте вакцинованим і тим, хто перехворів, гарантовані Конституцією основні права, але мільйони людей і надалі зазнаватимуть дискримінації. Невакцинованих у Німеччині і справді більшість. 2 дози препарату наразі отримали 9% населення. Ще 30% чекають на друге щеплення. Покращити цифри уряд обіцяє найближчим часом. Уже зараз в Україні щодня роблять більше як 1 мільйон ін'єкцій. У нещеплених є вибір. Вони можуть почекати до червня, коли в Німеччині скасують пріоритетний принцип вакцинації, і обрати препарат або просто зараз імунізуватися AstraZeneca. Ця вакцина менш популярна, і уряд уже дозволив пропонувати її всім охочим. А ще лікарям дозволили скоротити інтервал між щепленнями AstraZeneca, щоб люди більше не чекали на другу дозу по 3 місяці. Люди, які планують щось на найближчі тижні і місяці, одразу починають рахувати. Мовляв, зараз травень, якщо я сьогодні зроблю перше щеплення, то коли отримаю друге? І, звісно, є різниця, станеться це через 4, 6 або 12 тижнів. Тому ми залишаємо це рішення на розсуд лікарів. У червні німці планують почати вакцинацію дітей старших за 12 років. Це станеться за умови, що Європейська агенція з лікарських засобів дозволить щепити їх препаратом Pfizer. Проімунізувати підлітків уряд хоче до кінця літніх канікул. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».